Сьогодні я хочу говорити теж про благословіння, про один із секретів Бласіння, але перше всього хочу сказати, що я дуже радий, що я сьогодні маю можливість стояти за кафедрою, бо я можу бути без маски. А ви всі в масках. Тема мого слова буде називатись Щастя через даяння. І я б сказав би, що один із величезних секретів благосвіння, який Бог для нас приготовив і хоче, щоб ми це усвоювали, це навчитись віддавати. Тому що якщо ми знаємо, то вода, яка тече, вона є здоровою. Якщо ми дійсно будемо розуміти цей секрет, то ми внутрішні. Будемо здоровими. І Бог хоче нам подарувати цю внутрішню свободу через даяння. Ми можемо сказати, що ми отримуємо блага від Господа через віру в жертву Ісуса Христа. Правильно. Але я хотів би сказати, що більше Бог творить чудес по вірі для людей, які тільки покаялись. А Якщо ти вже взрослий, ти йдеш за Богом то ми можемо раптом замітити, що нам набагато, можливо, трудніше отримати зцілення, отримати чудо. Якось невіруючим Бог, новонаверний ну, Бог лег легше дає. Але хотів би, щоб ми сьогодні знали, Бог хоче, щоб ми пізнавали деякі Божі принципи, щоб ми їх вивчали, щоб ми їх практикували, і ми будемо через це отримувати велике благословіння. Итак, я хочу прочитать Исаия, 58 глава, и 6 верша такие слова. «Вот пост, который я избрал, разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, и угнетенных отпусти на свободу, расторгни всякое ярмо, разделись с голодным хлеб твой, и скитайся бедных веди в дом, когда увидишь на одень его, и от единокровного твоего не укрывайся, Тогда откроется, как заря свет твой, и исцеление твое скоро возрастет, и правда твоя пойдет пред тобою, и слава Господня будет сопровождать тебя. Тогда ты воззовешь, и Господь услышит, возопьешь, и Он скажет, вот я. Когда ты удалишь из среды твое ярмо, перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное, и отдашь голодному душу твою, и напитаешь душу страдальца, тогда свет твой взойдет во тьме, и мрак твой будет, как полдень. И будет Господь вождем твоим всегда, и во время засухи будет насыщать душу твою и уточнять кости твои, и ты будешь, как напоенный водою сад, как источник, которого воды никогда не иссякают. Еще одно место – это Луки, 6 голова, 38 вірш, я думаю, що ми дуже добре знаємо цей вірш. Давайте і дасть вам мірою доброю, утрясеною, нагнетінною і переповненою отсиплють вам лоно ваше, ібо какою мерою меріте, такою же отмериться і вам. Ви знаєте, що ми маємо, я думаю, кожен із нас має якісь потреби. Кожен із нас має якісь свої нужди. І в нас така спокуса появляється, що ми можемо старатись думати, як рішити тільки наші проблеми. А Бог нам говорить через своє, через своє Слово, що навіть наші нужди ми можемо краще рішати, коли ми будемо вчитись віддавати. Це Божий принцип. І перший принцип із цього місця, із Саї 58 глава, який ми прочитали, це розріши окови неправди. Тобто, що ми повинні вчитися віддавати? Розру... Розрушати неправду, яка нас окружає. Ви знаєте, що <кій> диявол, його ім'я, обманщик, лукавий, він обманув багатьох людей. І знаєте, як ми можемо. Розривати ці окови неправди, Роз, розрішиться, розірви ці окови неправди. Я хочу сказати, тільки християни мають можливість розривати окови неправди диявольські, якщо е, говорити про самі головні речі, самі головні речі, це спасіння людини. То багато людей вони обманучі, вони не відчувають, вони забувають про те, що їм потрібно потребуватись про вічність, потурбуватися про вічне життя. Якщо ви спитаєте людей на вулиці, чи вони вірять в вічність, в Бога, в життя після смерті, то деякі люди говорять, ну, можливо, щось є. І ми говоримо: а чому ж ти не турбуєшся про це, щоб тобі можливо вибрати, де ти будеш в вічності? І знаєте, один чоловік сказав: ну, я не знаю, якщо так посчитають зверху, то буду в аду, а якщо ні, то можливо і не буду воду. І знаєте, я зрозумів, що люди окружені неправдою, і ця неправда розрушається нашими молитвами. Ми повинні в молитвах розрушати неправду, яка окружає людей. Написано, ми пленяємо всяке помишлення в послушання Христу. І Ісус сказав, що даю вам владу настипати на всяку ворожу силу. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, Бог нам дає владу для того, щоб ми її віддавали. Віддавали по відношенню людей, які сьогодні зв'язані, які сьогодні не розуміють, які віддалені від Бога, які, можливо, не розуміють саме головних істин, а Бог хоче подарувати їм свободу. І наше щастя, наше благословення це розривати окову, окови неправди. Другий пункт із цього місця розв'яжи узи ярма. Розв'яжи вузол, вузол, розв'яжи. Тобто вузол якийсь, який ми повинні учитись або практикувати, розв'язувати по відношенню людей. І я хочу нагадати нам, хоча ми про це, можливо, часто говоримо, це наша задача, це наша, це, це, це наша місія. Ми повинні віддавати людям Євангеліє. Але мало людям просто розказати про Христа, мало людям сказати про Євангеліє. Люди е часто не розуміють, їм потрібно розв'язувати, розв'язувати цю істину. Дати, для того, щоб дати, потрібно щось розв'язати в людей, тому що вони дуже часто далекі, вони не розуміють, е можливо, актуальності. І знаєте, я так вірю, що нести Євангеліє це дуже просто. Перше, Христос сказав: пам'ятаєте, одному чоловіку, іди. І розкажи, що з тобою зробив Бог. Перше даяння по відношенню вагнів, яке ми повинні давати людям, це просто розказувати, я вірю, що кожен із нас є носієм чуд... багатьох чудес. Розказувати людям, що Бог нам подарував, е... які чуда Він зробив в нашому житті. Друге. Що для них зробив Христос? Нам треба розв'язати і розказати людям, всі знають майже на Україні, що приходив Христос, що Він страдав на Христі, що Він висів на Христі. Але від людей якби закрито, їм треба розв'язати, що Христос конкретно полюбив кожну людину і хоче подарувати їй спасіння, забрати від неї гріхи і спасти цю людину. Нам треба донести це словами. І третє, роздавати тим, хто це буде приймати. Третій пункт, що нам потрібно робити, яке даяння звершувати, написано у отпусті на свободу. Бог нам дав таку привілегію відпускати людей на свободу від гніту і депресії. Тому що практично кожна людина в цьому світі вона переживає гніт, біль і депресію. Чому? Тому що люди грішать, і сьогодні диявол подає гріхи для людей, в таких красивих упаковочках. от вони замотані, розрекламовані, красиві снаружі. але кожен гріх всередині наповнений ядом. І люди, п'ючи цей яд, потім відчувають у своїй душі і в своєму серці біль. І Бог посилає нас давати людям свободу. Брати і сестри, це величезне щастя, це величезне благосвіння, коли ми можемо брати людей, які переживають якусь депресію, які переживають якусь біль через гріхи навіть, і виводити їх на свободу. Це величезне щастя, і це величезне благосвіння, тому що Бог хоче нас благословляти. І знаєте, для того, щоб відпускати, а я думаю, а як людей практично, от як практично зрозуміти, як людей відпускати на свободу? Як практично це робити? І Перше, що в цьому робити, це нам треба навчитись людей просто вислуховувати. Це не просто. Ви знаєте, люди, які переживають біль, якщо вони замітять, що ви їх слухаєте, що ви їх не осуджуєте, вони почнуть вам відкриватися. Вони почнуть виговарюватись перед вами. І я скажу, що вислуховувати людей. Це потрібно вміння. Це потрібно просити у Бога, щоб Бог дав нам, знаєте, таке співчуття. Тобто, перше вислуховувати, і друге, просити у Бога співчуття до цих людей. І коли люди часто розказують мені якусь свою проблему, свою якусь біль, я абсолютно не знаю, як її рішити. Коли я слухаю їх, слухаю і слухаю, дивлячись її в очі. Я прошу подумки Бога, щоб Він е е поміг мені бути чутливим до Святого Духа, який приготовив вже для них відповідь. І Бог дає. Послухайте, якщо людина щиро буде виливати серце перед вами, якщо людина буде виливати біль, якщо людина зрозуміє, що ви її не судите, хтось її не судить, хтось готовий її послухати, Дух Святий дасть вам. Відповідь для цієї людини, як її виводити на свободу. Слідуючи по Ісаю, четвертий пункт це розторгні. Всякое ярмо. В шостому вірші написано. Всякое ярмо розторгні. Я так отримав відкриття з цього місця, коли я читав це, це місце, що. Ярмон, мабуть, саме найбільше, яке зв'язує людей, навіть багатьох християн, це обіди і непрощення. Ніколи, які б ми не получали чуда від Бога, які б ми не получали благословіння від Бога, як би ми красиво не будували свій бюджет, якщо в нас всередині буде непрощення і біль, ми не будемо щасливі. Ми не будемо щасливі, а Бог хоче нас благословити. І є деякі речі, які ми повинні зробити. Ви знаєте, ми повинні кожен над собою працювати, щоб визволитись від цього болю, визволитись від цього непрощення. Знаєте, що я зрозумів? Багато християн навіть обмануті. Коли я з ними бесідую, говорю і бачу, що вони дійсно мають якусь біль, непрощення, вони отрицають це. Вони говорять, ні, я всіх простив. Коли я покаялася, я всіх простила. Але Бог. Хоче зробити нас щасливими. І знаєте, коли ми навчимося витягати самі цю біль, відрікатися від цього непрощення, отримувати свободу, то Бог допоможе нам і іншим людям служити, щоб ми розривали всяке ярмо. І від цього страшного цієї проблеми, яка сьогодні поражає багатьох людей, людей звільняти. Четвертий пункт, який я побачив у цьому місці, де написав Ісаїя. Четвертий пункт. Тобто п'ятий пункт з голодним хлеб. з голодним хліб. Скитаюся бідних видів дом своїй. Це фізичне даяння. Ви знаєте, що е... Бог хоче, щоб ми навчились віддавати, віддавати фізичне даяння, щоб ми е... Значить, бачили людей голодних, віддавали їм те, що їм потрібне. Написано зкитаюся бідних видів дом свій. Бог хоче, щоб ми навчилися служити своїми домами. Я думаю, що багато з нас нуждається в тому, що Бог нам допоміг мати житло. Так чи ні? Тобто є, хто нуждається в житлі на цьому місці, є. Ну я вам скажу, що якщо говорити про житло, Ну, Я розумію, що ми можемо все-таки, е і це потрібно нам старатися жити по бюджету, але все-таки, якщо ми беремо, стоїмо сьогодні житла і союзмиряємо своєю зарплатою, то дуже часто ми розуміємо, як я колись посчитав на калькуляторі, що приблизно на пенсії я можу мати гостінку. Знаєте що таке гостінка? Приблизно на пенсії я можу мати гостинку. От зараз, якби я працював там на роботі, там, де я тоді працював, я посчитав, скільки приходить квартир там на роботі, як можна отримати, то я посчитав, що приблизно на пенсії я можу заробити і мати гостинку. Але я вже мав і квартиру, мав один дім, зміг продати маю другий дім і так далі. Тобто, Бог хоче, щоб ми навчились віддавати те маленьке, що ми є. Якщо ми на квартирі, Служити квартирою для домашньої групи, для інших людей, щоб ми віддавали те, що маємо, маленьке. Ви знаєте, що я так вірю, що люди, люди, які йдуть до Бога, ті, які каються, або які ще не покаялись, найкраще їх вести до Бога через наші доми. Даже Навіни. А Бог сильний нас бласовити житлом. Я в чому великий свідок. Тому що коли в нас була малесенька квартирка, і там троє дітей навіть родилося, і ми там прожили 10 років практично в цій квартирці, то ми служили людям так, як розуміли. Але паралельно ми молилися, щоб відкрилися небесні вікна, щоб Бог дав нам більше житло. І ви знаєте, це в мене величезне свідоцтво. Я про сьогодні про це не буду говорити. Величезне свідоцтво, як Бог благословив нас прекрасним житлом. Але я вірю і за того, що ми віддавали те маленьке, що в нас було. Тобто Бог хоче нас благословляти, Але для Бога важливо, чи віддаємо ми те, що ми маємо. Я чомусь так думаю, що ніхто із нас не живе на вулиці. Я так думаю, що ніхто із нас не живе десь, десь знаєте, на вокзалі, чи ще в якомусь місці. Тобто ми, кожен із нас має якесь житло, можливо, сьомне. але Бог хоче, щоб ми училися кормити людей і духовною їжею, і фізичною їжею. Ще один пункт, слідуючий, це наговоадень. Коли увидеш нагову ад день його, це дає матеріальне, фінансове. Біблія говорить, приобретайте друзей багатством неправедним. Я вірю, що ми можемо допомагати один одному матеріальному. Я вірю так. Я колись ходив в церкву і там, ви знаєте, що коли там молода сім'я будувалася, хтось будував собі дім чи, чи квартиру от, робив, то люди з церкви приходили і просто допомагали. Я думаю, що сьогодні ця нужда, особливо в молодих сім'ях, вона є. Тобто, якщо ми зрозуміємо, навчимося віддавати, якщо б ми навчимося служити, то я вірю, що Господь зможе нас ще більше благословляти. Тому що Бог хоче, щоб ми віддавали, от служили. І навіть якщо в нас нема фінансів, то в нас є руки, якими ми можемо допомагати. І ще один пункт, яким я хочу поділитись, от єдинокровного Твоєго. Не укривайся, це в цьому вірші написано. Це повага до наших рідних, родичів, кровних, батьків. Написано: Да буде благо. Ми повинні знати, що рідним нашим, які б вони не були, ми повинні вчитися служити, вчитися поважати. Написано. Не укривайся від, е, кровного. Тобто багато наших рідних, якби вони дійсно побачили світло через нас, я вірю, що вони прийшли б до Бога. І це, можливо, одна із самих таких важких категорій служіння е, рідним, які, можливо, нас не злюбили, коли ми прийшли до Бога, або е, ще якісь можливо, речі случилися. Але Біблія дає нам обіцянку: спасешся ти і весь дом твій. Я вірю, що якщо ми навчимось любити наших рідних, як би вони до нас не відносились, Господь нас благословить і через нас хоче спасти весь рід. Тоді написано, що написано далі? Ти засіяєш, тоді відкроється як заря, як заря світ твой. Написано: зцілення прийде обов'язково, зцілення Твоє скоро возросте. Якщо ми будемо віддавати, Далі прийде оправдання. Написано, правда твоя піде перед тобою. Далі Бог швидко буде реагувати, якщо ми будемо кликати до Бога. Написано, тоді ти воззовеш, і він скаже, от я. І Біблія говорить, що ми станемо щасливими, тому що ти будеш як напоєний водою сад, і як істочник, якого води ніколи не осякають. Я хотів би сьогодні вам показати. Одного героя віри. Я не знаю, чи ви його знаєте, чи ні. Будь ласка, подивіться зараз. Хтось знає цю жінку чи ні? Знаєте, я хочу розказати про неї одну історію і будемо мати молитву зараз. Наша мама це моя мама, мама епіскопа Пилипа, моя мама. Вона прожила нелегке життя. Вона родила 15 дітей. Вона жила дуже в дуже складних е, обставинах, коли потрібно було прокормити цих дітей. Вона дуже платила велику ціну для того, щоб виховати, учити любити слово дітей, виховувати дітей. І я пам'ятаю, що не один раз ми стояли на колінах і просили, щоб Бог спас її життя, тому що іноді вона дуже сильно хворіла. Іноді ми боялися, що наша мама Помре, ми стояли на коліна, пам'ятаю, в сльозах і просили, Боже, з нашу маму, дай їй здоров'я. І ось приблизно більше 30 років назад случилася одна подія з нашою мамою. Приїхав її двоюродний брат з Канади. Вона на радостях сіла на велосипед і поїхала на зустріч з ним. І коли вона їхала, вона упала з велосипеда. І поламала ногу в чотирьох місцях. Загіпсували цю ногу майже рік. Вона вже була в старшому возрасті. майже рік вона проносилася цим гіпсом, і через пару місяців вона вже вчилася ходити, нагрузка була на здорову ногу. І на здоровій нозі почали вискакувати язви, які не виліковуються ніколи. Коли привезли в Київ сюди в лікарню, в Октябрська больниця або жовтнева лікарня, і лікарі її тут оглянули. Вони, я не знаю, як по-медицинськи називається ця хвороба, вони подивилися нарости на здоровій нозі, на ті, яка не була поломана, і сказали: ця хвороба не лікується взагалі. І за того, що ви сильно нагрузили цю ногу, Час від часу ви будете нашим постійним пацієнтом. Ми можемо тільки зупиняти чуть-чуть цю хворобу, але ми не можемо їй вам допомогти. Ви будете з палочкою все життя. Перед тим, як її виписали з лікарні, підлікували трошки, і перед тим, як вона мала їхати додому, вона ще приїхала в церкву, це християнська надія була, там в даній Єстенського заводу збиралися. І ось мама сиділа так на служінні, як ми всі. І коли була проповідь про жертву Христа, про кров Христа, раптом мама відчула всередині, що їй потрібно засвідкувати про зцілення. Вона розказує, що я не відчула навіть що нога е, одна чи друга, бо вона практично в неї були больні дві ноги. Я не відчула, що вони стали здоровими, але я відчула тверде свідчення від Бога, що мені потрібно засвідчити, що Бог мене зцілив. Вона вибігла на сцену, вона ставила там е, палку. Вона кричала, радувалась, какала. І знаєте, щось відбулося в її серці. Мама не просто отримала зцілення фізичне. Мама отримала зцілення всередині. Отаку, яку ви бачите, вона була вже до кінця свого життя, після того, як вона отримала зцілення фізичне. Вона не тільки фізичне зцілення отримала. Вона отримала душевне духовне зцілення. І я думаю, якби за мамою хто-небудь підкрадався, б, ходив з фотоапаратом чи з камерою, ви вже ніколи не, могли, не змогли б знайти маму, яка плакала б чи скорбіла б, чи, чи переживала б якісь всередині болі. Вона завжди була радісна. Любий дзвонок до неї якому стані ви б не були, любий будь-який дзвінок до неї, ви зразу відчували себе бодріше. Чому? Тому що вона була наповнена енергією і благословінням. Вона розносила це благосвітня. Розумієте, оце наповнення, про яке писав Ісая, пророк, воно наповнило її настільки сильно, що вона роздавала іншим, скільки вона жила на цій землі. І я можу сказати те місце в Євреїв, яке написано: «Пам'ятайте наставників ваших. Смотря на кончину їх. Тому що не всі, знаєте, ті, які йшли за Христом, які, можливо, щиро служили Богу, дійшли до кінця. Я хочу сказати, що цей герой вірі вона дійшла до кінця. Вона пронесла дійсно Божу радість, Боже благосвіння. І вона до кінця свого життя вона віддавала людям, віддавала і віддавала і віддавала. Віддавала благословіння вона була наповнена словом, наповнена життям. у неї Вона не була наповнена болями, тому що Бог зцілив її повністю, і вона це передавала іншим людям. Я так вірю, що Бог хоче благословити кожного з нас. Він хоче, щоб ми, найперше, отримали внутрішнє зцілення, тому що навіть якщо ми отримаємо фізичне зцілення, а всередині в нас буде біль, або просто будемо, знаєте, подавлені, чи будемо без настрою постійно, чи в депресії які ходити, чи в якихось болях, то це не є, можливо, те, чого хоче з нами, е, е, дати нам Бог. Бог хоче дати нам своє зцілення із середини, і потім, щоб ми, даючи іншим людям. Будемо обов'язково отримувати від Бога те, в чому ми нуждаємося. Давайте ми встанемо для молитви. Господь Бог. Я сьогодні молюсь за кожного, хто є на цьому місці. Господи, ти покликав нас сюди, Господи, щоб учити нас. І ти пообіцяв через Твоє святе Слово. Господи, що Ти, Господи Боже, обільно нас благословиш, але Ти хочеш, щоб ми знали один із секретів благословіння через даяння. Щоб ми роздавали, Господи, несли Євангелії, щоб ми роздавали, Господи, розрушаючи неправду диявольську. Щоб ми роздавали, Господи Боже, допомогу людям, які нуждаються, Господи, щоб ми визволяли люд... виводили людей на свободу. Щоб ми, Господи Боже, визволяли їх всякої болі і непрощення, щоб ми служили фізичними матеріальними благами. І Ти типу, пообіцяв, що тоді наше зцілення буде виростати. І коли ми Кликати до тебе, ти зразу будеш відкликатися і наповнювати нас повністю уздоровленнями Господь, ми дякуємо тебе за все. І я сьогодні прошу тебе, хай ісцеляюча сила. Прийде для дітей Твоїх, щоб нам отримувати, Господи, найперше внутрішнє зцілення, щоб ми могли сіяти, Господи Боже, так як Слово Твоє говорить, щоб ми засіяємо, щоб ми могли сіяти в цьому світі, щоб ми несли Євангелії, з зсередини, і навіть на наших лицях, Господи Боже, щоб вони захотіли бути як ми, щоб вони захотіли, Господи, узнати, що з нами трапилось, щоб вони захотіли прийняти те саме, що Ти нам подарував. Во ім'я Ісуса Христа. А. А ти будеш нас благословляти як проточну воду, Господи Боже. Ти будеш восповнювати своє благословіння. Хай ім'я Твоє возвеличиться, прославиться, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.